Сьогодні, бачите, ось у нас в студії досить світло, досить яскраво, всього вистачає. І це невеличка підводка до того, що ми зараз поговоримо про світло і про атомну енергетику. І розкажу вам такий невеличкий факт, а потім ми перейдемо на цікавий сюжет, а потім вже на не менш цікаве інтерв'ю. Ну, по-перше, друга кожна лампа в домівках наших українців у нас з вами – це все завдяки атомній енергетиці. А це половина українського ринку електроенергії. І ось днями в Києві пройшла третя міжнародна конференція, круглий стіл, де ми піднімали, точніше не ми, а все ж таки піднімалися питання перспективи впровадження інновацій у атомну енергетику. І сьогодні ми з вами зможемо детальніше дізнатися, про що саме говорили, яких змін очікувати, і, можливо, навіть дізнаємося якісь новинки першими. Все це буде трішечки згодом, а зараз ми пропонуємо вам переглянути сюжет саме про цю конференцію. 70 науковців, представників вищих навчальних закладів, енергоатому та приватного бізнесу з України, Канади, Литви та Франції обговорили перспективи розвитку атомної енергетики у нашій державі. Зокрема, на конференції молоді науковці показали свої розробки. Безпека – пріоритет для атомної енергетики, розповідають організатори. Ядерні енергоблоки не впливають на клімат. Представлені розробки стосовно підвищення безпеки атомних електростанцій, а саме пасивних систем безпеки, тобто таких систем безпеки, де не потрібен вплив людини. Також сьогодні були розглянуті можливості використання спільного використання електроенергії та теплоти атомних електростанцій для виробництва водню і аміаку з подальшим розвитком маневрових потужностей. А саме для того, якщо, наприклад, споживання електроенергії зранку зростає, то замість спалювання вугілля, яке виділяє СО2 та інші шкідливі речовини, ми можемо спалювати водень. Також Костянтин Сімейко розповів, що серед представлених розробок була така, що сприятиме розвитку нафтовидобувної галузі в Україні. Каже, що атомні реактори можна використовувати для видобутку нафти, і це цілком безпечно. Причому цей проєкт має окупитися за 4 роки. Крім того, Інститут проблем безпеки атомних електростанцій представив розробки, які вже впроваджені в Китаї. А це є значним досягненням для української науки. Треба шукати шляхи забезпечення потреблення населення електроенергії стабільні, мощні, з малим вибросом СО2, а це якраз саме те, чим і є атомна генерація. Тому багато в сучасному світі не то, що звертають увагу на атомну енергетику, не то, що підтверджують необхідність дальнішого розвитку, а, собственно, ставиться питання вже немножко в іншому контексті. А взагалі, можливо ли розвитку людства на сучасному рівні і в перспективі без больших істочників енергії, коїми є атомна генерація. У свою чергу Володимир Бронніков, президент ГО Українського ядерного товариства, зазначає, що перед атомною енергетикою України стоять серйозні виклики, адже потрібно розробити обладнання, підготувати нових фахівців, які будуть вже переналаштовані на нові технології, на нове розуміння атомної енергетики, яка зараз приходить в Україну і орієнтована на європейські стандарти. Проте у цьому, в першу чергу, має сприяти державна політика. Должна быть политическая воля. Все начинается с нее. Мы должны напрячься и начать работать, концентрировать усилия специалистов, ученых, преподавателей, учителей школ на этом направлении. Если мы сконцентрируемся, выкуется интеллект і уміння сторони, людей сторони. Один із пунктів резолюції передбачає невідкладний початок процедур для будівництва нових енергоблоків АЕС за сучасними технологіями з високим ступенем локалізації виробництва. Я вважаю, що на виході цього десятиліття у нас повинна з'явитися нова атомна енергетика. Оскільки ми повинні робити все своєчасно, нам это просто необходимо. И сейчас вот эти проекты, они идут на то, что ими на них могут работать люди, уверенные, что, как мы говорим, там скрытая безопасность есть, внутренняя безопасность. И никогда не произойдет больше таких, как аварий,
як на Чорнобильській, як це Фукусімі. Уже в наступному десятиріччі на Хмельниччині з'явиться перший блок, який буде стартовим для допалювання топлива на інших блоках. Для його будівництва застосують інноваційні технології. Ася Хазова, Ірина Гойнік, новини «Правда тут». Ну що ж, дякуємо за цікавий сюжет і пропоную не відтягувати, а все ж таки поговорити про атомну енергетику в Україні. І в цьому нам допоможе розібратися сьогодні наш ранковий гість Костянтин Сімейко, голова Оргкомітету 3-го міжнародного круглого столу. Доброго ранку. Доброго ранку, дякую вам за запрошення. Також щиро дякую за такий гарний сюжет, нам всім дуже сподобалося. Хочу додати, що цей захід проходив в Інституті газу Національної академії наук України і що він зібрав достатню кількість розробок як молодих, так і провідних українських вчених для сталого розвитку як атомної енергетики, так і атомно-промислового комплексу нашої країни. Ну і основна мета цього заходу – це налагодити взаємозв'язок між вченими, енергоатомом, а також промисловістю, яка супроводжує атомну енергетику. Ось цікаво, все ж таки, що ми можемо зараз і маємо змогу розібратися разом з вами тут і донести нашим глядачам все ж таки, а яка важливість цього заходу, з які ключові моменти, питання піднімалися на заході? Ну, в першу чергу, що ми знаємо, що у нас 50% всієї генерації електроенергії, як вже було сказано, від атомної енергетики. Є такий нюанс, що наші енергоблоки, вони, час йде, і вони трохи старіють. І потрібно, це вже передбачало як енергетична стратегія, потрібно чимось їх заміщувати, якісь нові потужності зробити. Ну, і знаючи закони фізики, найдешевше і найбільше енергії якраз утворюється саме під час розпаду важких ядер. І оскільки налагоджений цей взаємозв'язок цієї дешевої енергії, то у всьому світі доцільно саме її розвивати. Навіть було проведено таке стратегічне дослідження близько там 250 сильних наукових установ, які прогнозували. І до 2050 року, навіть і більше, ніхто відмовлятися від атомної енергетики не буде. От. І саме тому, що нам потрібно на заміщення старих блоків будувати нові блоки, то потрібно розробляти і нові технології, а також мати тих вчених, які зможуть розібратися у саме нових технологіях. А ось момент. Ми знаємо, що в Україні діє 4, правильно, енергоблоки на сьогоднішній день? 4 атомних електростанції. 4 електростанції, так. А саме потрібно, скільки створити нових на сьогоднішній день потрібно, щоб все ж таки виконати всі бажання українського населення? Ну, ви знаєте, що попит на електроенергію в будь-якому разі буде зростати. У нас з'являються нові гаджети, мікрохвильовки, телефони, комп'ютери. І ще у нас попит зростає. Плюс я вірю в такий сценарій економіки, що у нас буде ще підприємства працювати, які будуть мати необхідність у великій кількості електричної енергії. І саме тому, ну, зараз на меті збудувати десь близько 5 енергоблоків, однак це дійсно це великі кошти, і поки що це все розглядається, і в плані там дуже велика кількість процедур для того, яка там має це все погоджувати і органи місцевого самоврядування, і Кабінет міністрів, і врешті-решт це закінчується законом Верховної Ради. Тому процедура ще достатньо довга, але, як то кажуть, будувати треба було ще вчора, бо саме будівництво енергоблоку потужністю 100 мегаватт, це близько там 5-7 років, а в декільких країнах і навіть 10. А зрозуміло, що все ж таки ми намагаємося підвищити якість роботи. За рахунок чого це буде здійснюватися? Чи є вже якісь певні програми? Які нововведення очікувати? Ну, взагалі, кожне нове покоління атомних реакторів, воно, маючи уроки тих аварій, які були до цього, вони удосконалюються. Це є і системи там допалювання водню, який був там, призвів до вибуху на Чорнобильській станції, на Фукусімі. Це є системи улавлювання розплаву. Це такий, пам'ятаєте, якщо дивились там цей фільм про Чорнобиль, там це все паливо розплавилось, знизу стоїть така подушка. Є також от у нас в інституті газу розробляється технологія екстреного охолодження реактору. Це коли виділяється шалена кількість теплоти, ну, не дай Бог, там щось там таке, хоча сам корпус ядерного реактору, він достатньо міцний, і він це все витримає.
витримає, ну, перегрів є, і щоб зняти цю теплоту, угу. ось у нас розробляються такі, от, як так звані нанорідини. Ага, от. Тобто це новинка ось така так, буде? Так, ага. Це от розробка саме там нашого інституту. Багато також інших розробок, впроваджених на пасивні системи захисту. Угу. Ось, це також є одна із моїх направлень, моєї роботи, це такі, от, якщо ми бачили ядерне паливо, воно у формі таких от таблеток. Угу. А є от, якби нова генерація атомної енергетики чи ядерні енергетичні системи четвертого покоління, може пізніше про них розповім, то там паливо не в вигляді цих таблеток, а в вигляді таких от кульок, їх називають мікротвелами. Угу. Ми цю кульку покриваємо там шарами міцного вуглецю, і там проходить процес ділення, і ці продукти ділення, ці реакції, вона саме залишається в цій кульці. Тобто, якщо навіть там щось таке произойде, літак впаде, землетрус, все, воно розлетиться, і ці всі радіоактивний матеріал буде саме в цій маленькій кульці. Знаєте, ось є такий момент цікавий, що в ШАН, наприклад, загальна подужність діючих АЕС набагато більша, і ось на атомну енергетику припадає 20%. Угу. А в нашому випадку 50% припадає. А чому це так відбувається, і чи можемо ми зменшити все ж таки цей відсоток, якось змінити думки населення, перенаправити, можливо, на сонячні батареї, якось енергію також розподілити. Ну, чому так? Ну, ви ж розумієте, там є таке поняття, як доцільності економічної і безпеки. Оці, якщо мати рахувати ці два поняття, тоді слід розвивати там якийсь вид енергетики. От у тих же ж альтернативних видів електроенергії, генерації, теж є свої мінуси. В плані, наприклад, сонячна генерація, вона чітко залежить від погодних умов. Якщо там вночі вона цю електроенергію не видає, якщо хмарність, там вже коефіцієнт корисної дії падає. Плюс саме те, що пилом вона накривається, треба ці панелі там промити. Не піднімається питання щодо утилізації цих там панелей. Ну, якщо воно доцільно, наприклад, там у південних країнах ставити цю сонячну батарею, будь ласка, якщо якби доцільно ставити на берегу моря, там, де є вітер, вітрову електростанцію, будь ласка. Але якщо її поставити там, де немає цих вітрових потоків, і воно буде стояти мертвим грузом, то, зрозуміло, нікого від це не зробиться краще. Ну, і у нас є такий вигляд, от зараз там країни Євросоюзу, вони відмовляються масово від вугільної енергогенерації. Бо вона дає, більш всього, ми бачимо зміну клімату, ми бачимо якби викиди СО2, а в вугіллі там ще багато інших шкідливих речовин, плюс ці всі золоотвали, вони, якщо у Китаї було таке дослідження, що вони достатньо фонять. То в плані цього, якби атомна енергетика одна із найменш мають такий вплив. У стосовно Сполучених Штатів Америки, ну, у них там є свої інші, якби, джерела електроенергії, в плані у них там дешевий газ, є свої там нафта, і тому вони, якби, розподілили такий баланс. А от більше всього це у Франції, там 90% атомної енергетики, і вони планують її далі також розвивати. А ось момент, якщо будуть створюватися нові атомні електростанції, що буде зі старими? Це є процедура виводу з експлуатації, і зараз така є концепція в всьому світі, що ось станцію побудували, а після закінчення строку експлуатації там має бути зелена галявина. А, навіть так? Так, і от у нас є Інститут проблем безпеки атомних електростанцій, він саме займається зняттям з експлуатації Чорнобильської атомної електростанції, і вони досягли у цьому достатньо великих успіхів, і таких мають там досвід, який можна і передавати і за кордон. Бо насправді по всьому світу ця практика продовження сроку служби атомних реакторів, вона і діє і досі. Насправді там ресурс, який був закладений при будівництві станції, думали, що він там на 30 років, а є проходить процедура подовження сроку експлуатації, вони беруть там зразки свідки, які були закладені в реактор, дивляться, наскільки там змінились їх хрупкість, наскільки там мікротріщини. Також, що може
можна замінити, то вони заміняють, що не можна заміняти, оцінюють. Причому, ну, у нас в Україні це остаточне рішення за держатомрегулюванням. І вони дають, що ось, да, це все безпечно, ці всі якби заходи з подовження експлуатації були зроблені правильно, тому можна діяти. Ну, все ж таки, вічно нічого не буває, тому потрібно будувати нові. Ну, і в подальшому ці всі нюанси і процедури, і якраз Україна одна із провідних в плані зняття з експлуатації атомної станції. Угу. А ось тут момент, ви казали про те, що налагоджувалася на конференції співпраця між молодими науковцями і вже якби тими, хто пройшов не один свій рік досвіду. А скажіть, будь ласка, чим дивували, наприклад, нові науковці, молоді? І як взагалі налаштовується зараз ось цей зв'язок? Ну, мені, я дуже якби вдячний, що така зацікавленість є з боку енергогенеруючої компанії «Енергоатома», їм цікава ця наука. Хоча хочу сказати стосовно атомної енергетики, як я мої розробки в цьому також зв'язані, це дуже важко там впроваджувати. То саме називається круглий стіл перспективи впровадження інновацій, а не впровадження інновацій. Бо все це ми не хочемо якихось експериментів там на станції чи чомусь іншому. Тому це все під жорстким контролем. Наприклад, сама технологія, яка була розроблена, вона має пройти апробацію, кучу перевірок. Під контролем держави саме, і так? І держави, і це моральність самих вчених. Ми ж не можемо зробити так, щоб потім про нас погані думки були, і воно призвело якусь шкоду людству принесло. Тому на цьому заході молоді вчені, я був якби приємно вражений, там інститут з одного інституту є розробки та впроваджені у Китаї. Там, причому, що там займаються достатньо молоді вчені. Багато там розрахункових всяких заходів. Там якісь датчики нейтронів. Там також були, ну, розроблено вплив випромінювання на напівпровідникову техніку. А це, ви знаєте, зараз з ростом напівпровідників всі наші там гаджети, технології, польоти в космос. Це все достатньо такі цікаві речі. І мені дуже радісно, що у нас є така сама наукова молодь, хоч у нас, на жаль, є проблеми з кожним роком, у нас все менше і менше молодих науковців, зв'язаних там з фінансовими причинами, там зі зменшенням престижу науки як науковці. От хочу такі сказати, от, таку думку донести. От ми знаємо там естрадних виконавців, при всій повазі, так, естрадних так, виконавців, там деяких спортсменів, там політиків, всі дуже гарно знають. Однак ми ж не знаємо там інженерів, вчених, там технологів, військових. От хотілося б, щоб, в принципі, я дякую, що ви мене запросили як представника науки. І хочеться, щоб про нас більше знали, бо я колись чув думку, що ось Нільс Бор, такий видатний вчений, нобелівський лауреат, люди кажуть, що він придумав бор-машину для стоматології. Хоча це все неповна нісенітниця. Ну, ось так. Дезінформація. Дезінформація. Люди думають, що а де там та академія наук, а де там ті наші вчені? Хоча от по порівнянні з фінансуванням та рівнем впровадженням, наша академія наук і українська наука достатньо йде в рівну з, ну, не скажу там з Німеччиною, Штатами, ну, десь в першу там до 30-20, я думаю, ми входимо. Просто про це мало хто знає. Тобто, в принципі, проблема навіть в тому, щоб ось якби було, щоб конференція не перспектива, все ж таки вже впроваджувати перспективи, а в першу чергу це треба залучати більше, правильно? Щоб більше залучати, треба більше поінформовувати і висвітлювати ось такі події, також, таких людей. Так, так. Ага, це момент зрозуміли. А що цікаве, чи є на державі? Ну, і щоб впровадити, це потрібно ці рамки процедур, контролю, погодження, без цього ніяк. Ось цікавий ще момент, якщо ми вже заговоримо про те, що ось є молодь, її, на жаль, мало і не висвітлюють так, це не популяризують саме цей процес. Чи є якась підтримка на державному рівні саме молодих науковців? Чи є якісь програми, там, фінансування, можливо, дати змогу десь навчатися? Ну, я хочу сказати, зазначити, що ось у нас новий президент Академії наук, академік Загородній, і він, Національної академії, він якраз саме робить ставку, що потрібно підтримувати молодих вчених. І це мені дуже похвально. От зараз буде там грант, ну, в принципі, це як і грантова
підтримка, є там гранти для молодих вчених, для молодих наукових груп, є там стипендії молодих вчених, хоча це все і на конкурсній основі, але вони існують, хоча в порівнянні, на жаль, з тими областями, якщо там піти в якийсь там приватний сектор працювати, чи порівняння тими закордонними установами, то це взагалі не можна порівняти. Але вони намагаються, Академія наук намагається, чим зможе, якби робити так життя молодих науковців кращим. А ось була конференція впровадження перспектив. А який буде наступний крок? Зараз ми написали резолюцію, там декілька таких от пунктів, які ми передамо у вищі органи влади, там і в Верховну Раду, в профільний комітет, в Кабмін, в Міністерство енергетики, НКРЕКП, стосовно таких ключових завдань і проблем. Одним же ж ви сказали про будівництво нових станцій, нових енергоблоків, бо це довгий процес, і їм треба займатися. Також стосовно там тарифної політики, бо зараз така ситуація склалася на ринку електроенергії, що чомусь атомна генерація, яка виробляє найбільше, стала найменше одержувати. І цю ситуацію потрібно вирішувати. А чим це може бути спричинено, на вашу думку? Ну, це там на ринку електроенергії, там на Енергоатом були покладені спеціальні обов'язки. І от для населення вони там продають електроенергію по одній копійці. А потім вона збирається з усіх інших джерел енергії, яка формує всю ціну, і яка потім доходить до нас у наших платіжках за кіловат-годину. Ось, і там виявилося, що вони найдешевше продавали, і наскільки я знаю, чи можу трохи помилятися, ну, що в першу чергу треба було заплатити за це все відновлювальним джерелам енергії. От, і також було впроваджено завдяки того, що є цей зелений тариф, дуже було багато створено зеленої енергетики, а, на жаль, у неї такий мінус, що неї важко також маневрувати. Ось, як і атомну енергетику. Однак атомна енергетика, вона там є 1000 мегаватт, вони ці 1000 мегаватт дають цілодобово. Ось, більше-менше, якби, не краще. А є ж такі пікові режими, зранку всі прокидаються, включають чайники, комп'ютери, мікроволновки, споживання зростає. Після цього в день спадає, вночі взагалі ще спадає. І електроенергія – це, на жаль, не такий продукт, що його там можна на складі зберігати, прийшов, взяв, це потрібно все балансувати. І зазвичай це все балансується вугільною електроенергією. І у нас такий з'явився там вугільно-зелений парадокс. От, що ось ту електроенергію, яку не додає зелена енергетика, компенсується з більшим спалюванням вугілля. І там, де тут екологічність, це під таким от питанням. Тобто не все так, як здається, як кажуть, так, правильно? Так, так. Ну, потрібно, наприклад, сьогодні там похмурий день, сьогодні потужність сонячних батарей там впала. Треба їх компенсувати, споживання ж у нас, це в Японії колись була ситуація після Фукусіми, що там сказали, що ось пральні машинки всі будемо вимикати десь там о другій ночі. І всі пострунки включають. У нас же ж такого немає, і всі користуються електроенергією, коли їм потрібно. Ну, в принципі, це і добре. Це... І щоб це все замістити, от сьогодні хмарний день, це значить, що більше буде зжигатися, спалюватися вугілля. Тим паче, що це і викиди, і тому подібне. Знаєте, на завершення нашого інтерв'ю з вами, по-перше, хочу вам подякувати, тому що дійсно тема цікава, і було цікаво в ній розібратися вже безпосередньо з професіоналом цієї. Сподіваюся, простими словами. До речі, за це вам дякую, тому що наші глядачі, я переконана, зрозуміли, хоча взагалі, що звідки береться і навіщо робиться. І на завершення ви можете звернутися або до науковців, або все ж таки до людей і, наприклад, привернути увагу до того питання, яке вас зараз найбільше турбує. Можливо, щоб ми трішечки логічніше і якось так мінімалістично використовували електроенергію. Можливо, у вас ще є щось, що ви хочете сказати нашим глядачам або науковцям молодим? Ну, я хочу сказати в першу чергу, що у нас дуже великий, гарний людський потенціал в країні, і ресурсний потенціал, і маючи це все при грамотній підтримці, при грамотній користуванні, Україна може стати, має стати високотехнологічною, економічно стабільною державою. Це все взаємопов'язано. І хочу, щоб, наприклад, є така теза, яку часто там використовують,
використовують політики, що видатки на науку, витрати на науку. Так казав, цю гарну тезу зробив наш президент Академії наук. Ну, я думаю, він не образиться, якщо я скористуюся. Це не видатки на науку, це інвестиції. Ми можемо зрозуміти, як змінився світ, наприклад, ті ж самі мобільні телефони та комп'ютери 20 років тому, і який рівень зараз. І це ж по багатьох там технологіях, ми там вже і підкорюємо Марс, і GPS-навігатори, і все. І це все завдяки науці та інженерній справі. Саме тому цю галузь потрібно розвивати, і хочу сказати, що є такі тези, що ось там ми в один момент дамо там кучу грошей, і у нас тут з'являться нобелівські лауреати. Це не так, на жаль. Тому що це має формуватися цілий ряд наукових шкіл, передача досвіду. І процес. Процес, так. Бо ти не можеш сьогодні там прийти, як у спорті, що ти там один раз прийшов, взяв і там підняв 100 кілограм ваги. Ні, це потрібно постійне тренування, мозок тренується. І, до речі, я займаюся фехтуванням, ага. І зараз скоро здійснюю свою мрію, що буду ще в статусі доктора наук, вийду на доріжку професійного фехтування і відфехтую. Так. Ми вам дякуємо за цей ранковий ефір. Бачите, все ж таки, і на завершення відкрили ще такий один цікавий зашпорок. Так його відкрили і показали нашим глядачам. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Обіцяємо вам, що далі буде ще цікавіше, ще більше унікальної інформації, актуальних гостей, ну і, звісно, більше позитиву. Мене звати Ангеліна Таран, і я закликаю вас підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки, коментарі і завжди бути разом з нами.